Добрий вечір, 17 година. В ефірі інформаційний випуск «Подій» і я їх ведуча Аліна Ященко. Розповім новини Донбасу на цю мить. Сьогодні у Старобільському районному суді відбулося засідання у справі екс-очільника фракції партії регіонів Олександра Єфремова. Третій день судді слухають клопотання прокурора щодо подовження Єфремову тримання під вартою. Наразі на засіданні оголосили перерву до завтра. Нагадаю, його звинувачують у державній зраді, посяганні на територіальну цілісність України, організації захоплення навесні 2014 року у Луганську, приміщення СБУ та облдержадміністрації. Підсудному загрожує довічне ув'язнення. У Дружківці начальника міського відділу поліції підозрюють в отриманні хабара. З 3 жовтня він знаходиться під вартою. Сьогодні затримання прокоментував військовий прокурор об'єднаних сил Олег Цицак. До нас звернувся фермер, який вказав на те, що грабують його врожай. Поліція не тільки не вживає жодних заходів, а й захищає тих людей, які саме крадуть цей врожай. І один з керівників поліції вимагав 200 тисяч гривень за те, щоб він йому дав спокійно в цьому році зібрати свій врожай. Ці фото прес-служби штабу операції об'єднаних сил зроблені під час затримання біля будівлі Дружківського відділку поліції. При затриманні застосовувався спецпідрозділ Служби безпеки. Штурма як такого не було. Було, скажімо так, силове затримання фігурантів даного кримінального правопорушення. Єдине, що він намагався застосувати вплив, це зімітувати поганий стан здоров'я, ліг на столі. Поскаржився на свій стан здоров'я, була викликана швидка допомога, лікарі обстежили його. Жодних заперечень щодо його затримання чи утримання під вартою не було. Кримінальне провадження розслідують за статтею отримання неправомірної вигоди. Підозрюваному загрожує до 12 років за ґратами. З 30 серпня цього року Дружківський відділ поліції очолює майор Сергій Ангуленко. Як розповіла інспекторка цього відділу поліції Ганна Кисельова, коментувати ситуацію співробітники не можуть, тому що справою займається військова прокуратура об'єднаних сил та СБУ. Батьки дитячого садка «Усмішка» та профспілка вчителів у Костянтинівці влаштували біля виконкому акцію проти міського управління освіти. Було близько півсотні людей, акція розпочалася о 15-й та тривала півгодини. За цей час до людей начальниця Костянтинівського управління освіти Ольга Барабаш так і не вийшла. На місці працює наша журналістка Анастасія Славкова. Подробиці дивіться у наступних випусках. У Слов'янську знайшли зниклу вчора дівчину. Про це повідомив начальник Слов'янського відділу поліції Сергій Альошин. 16-річна Христина Кудрявцева ночувала у подруги. Батьків не попередила. Вона знаходила своєї подруги. Під час перебування подруги в відносині останньої злочину не було скоєно. На даний момент сотрудники ювенальної провінції проводять перевірку, що послужило її уходу з дому. За словами Сергія Альошина, школярка з дому тікає не вперше. Цю інформацію підтвердили і в школі, де навчається Христина. Дівчина абсолютно не конфліктна, вона спокійна, вона адекватна, вона не має конфліктів чи непорозумінь з однокласниками, з іншими учнями нашої школи. Це дівчина, яка прийшла до нашої школи тільки в минулому році. Але за той період, що вона навчається в нашій школі, це вже другий такий випадок. Ми стикаємось з ним. Минулого року вона пішла зранку з дому і не дійшла до школи, але наступного дня її було одразу знайдено. Нагадаю, 3 жовтня дівчина після 6-го року вийшла зі школи, додому не повернулася. У Сватовому провели до лав Збройних сил України сімох призовників. За планами районного військкомату, під час осіннього призову на строкову службу підуть 35 жителів району. Усього в Луганській області мають призвати 368 чоловік. Вік майбутніх солдатів – від 20 до 27 років. До армії їх почнуть відправляти з 9 жовтня. Хочу віддати родині долг, захищати батьківщину свою, стати нормальним мужнім чоловіком, щоб все було добре. Перших призовників Сватівського району ми відправляємо 7 чоловік, наших молодих хлопців сватівчан. Це сільські ради, а також
один майбутній військовослужбовець з міста Сватово. Є кандидатура, розглядається одна кандидатура до служби в Збройних силах України в президентському полку. У Черкасах пенсіонерки комітету самоорганізації населення шиють ковдри та подушки військовим на передову. Про потреби бійців у зоні операції об'єднаних сил дізнаються від них самих. Як і з чого створюють теплі вироби волонтерки, розповіли нашій знімальній групі. Оце нам привезли такий синтепон. Ми його вибираємо і шиємо з цього ковдри для наших хлопців, щоб було теплі. Пенсіонерка Валентина Ілляшенко сортує шматки синтепону. Великі жінка зшиватиме для теплих ковдр, а з дрібних зробить подушки. Шиємо ковдри. Вони зараз дуже пригодяться хлопцям осінню. Тепло, подушки робимо. Все робимо. Приносимо в'язати носки. А це за швейною машинкою працює Ольга Захаржевська. Саме зараз із клаптиків тканини вона шиє для ковдри чохол. У зону бойових дій разом з колежанками жінка зробила 50 ковдр. Ми беремо отакі клаптики різної форми, різного кольору, шиваємо в полотно, складаємо з клаптиків полотно для ковдри отакої, а потім вже розкладаю я лицем вверх. Накладаю на нього простинку, потім накладаю синтепон, готовий шитий теж, дівчатки зшивають, а потім беру, обшиваю по кругу. Замовили військовослужбовці волонтеркам і маскувальні сітки білого кольору, тож зараз над ними працюють 10 пенсіонерів. Одні ріжуть на смужки білу тканину, інші плетуть з них сітки. Три години, не менше, в 3-4, коли... От, буває, що важкеньке, звісно, дуже ріжемо таке, що і мозолі на пальцях. О, так, не жалуємося, завжди всі дружненько робимо. В'яжемо вже до зими маскувальні сітки. Заказали хлопці за те, що сітки повинні вже для під зиму готовляться. А для того, щоб в'язати їх, нам потрібен білий матеріал. А щоб військовим підтримати імунітет, тут для них готують вітамінну суміш із меду. Вітамінна суміш складається мед, горіхи або мед, імбір, лимон. Це все перекручується, запаюється в туби і відправляється хлопцям. Це, ну, їм зараз, як при простуді, при холодах, це дуже-дуже потрібно. Наталя Майборода, Олександр Костирко. Новини. Теплі речі та маскувальні сітки черкаські волонтери повезуть до 11-го реактивно-зенітного полку під Маріуполем 12 жовтня. На цьому в мене все. Зворотній зв'язок з редакцією за номером, який ви бачите на екрані. Більше новин читайте на нашому сайті та в соціальній мережі Facebook. Бажаю вам гарного дня та позитивних думок. Зустрінемось!